Керівництво санаторію Лермонтовський виграло суди двох інстанцій. Так, Міністерству юстиції суд відмовив у виселенні санаторію, також здравниця виграла апеляцію, яка підтвердила незаконність претензій міністерства на право власності. Судові розгляди між Міністерством юстиції та санаторієм тривають вже декілька років. Мін'юст навіть призначив свого директора і намагається зайти на територію санаторію. Санаторій Лермонтовський виграв два суди. Первое – это касация по выселению санатория Лермонтовского. То есть мы дошли уже до третьей, последней инстанции, и она отказала выселение санатория Лермонтовского. Если помните, в прошлом году было множество попыток силового захвата санатория Лермонтовский. И второй момент, вторая инстанция, апелляция, подтвердилась незаконность регистрации права собственности за Министерством юстиции. То есть на данный момент у Министерства юстиции и в юридическом, и в моральном аспекте нет никаких прав на санаторий Лермонтовский.